жодним чином тривалість нового навчального року не вплине на проведення вступної кампанії 2023 року, яка буде знову ж таки, на жаль, відбуватися в умовах воєнного стану. Що стосується національного мультипредметного тесту, у мене є досить цікаві цифри. У нас вже 3 тижні йде реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. У нас створено вже 211 тисяч персональних кабінетів. І приблизно 188 тисяч осіб вже отримали повідомлення про успішну реєстрацію та можливість формувати сертифікат національного мультипредметного тесту 2023 року. І знову ж таки, цифри дуже цікаві. В Україні національний мультипредметний тест будуть здавати 169 573 особи. За кордоном, це станом на сьогодні, я відразу хочу скоординувати, щоб не було потім ніяких ситуацій, коли будуть розбирати цю інформацію різні засоби масової інформації. За кордоном 18 364 особи. І що стосується предмету на вибір. Як ми чудово знаємо, у нас є українська мова і математика як обов'язкові предмети і предмети на вибір. Історія України. 109 455 осіб обрали. Іноземну мову. 68 066 осіб обрали. 27 123 особи хочуть складати біологію. 4 тисячі фізику і 2673 особи хочуть складати хімію. Я хочу заспокоїти суспільство, що ми не будемо викидати ані хімію, ані фізику, ані біологію, тобто природничим наукам, наукам, які засновують здатність людини здобувати нові знання, вміння та навички, нічого не загрожує. Дане обговорення зараз починається, воно є концептуальним. Чому так відбувається? У нас величезна кількість звернень щодо навантаження дітей, особливо тих дітей, які знаходяться зараз за кордонами України. Вони мають опановувати програму. Ви чудово знаєте, що в багатьох країнах загальна середня освіта є обов'язковою. І якщо діти не зареєстровані в школах, то там виникають там певні, скажімо так, труднощі у їх батьків і у самих дітей. Тому, відповідно до законодавства країни, яка гостинно прийняла наших дітей і наших громадян, необхідно його чітко дотримуватися і чітко виконувати. Тому обговорення скорочення, ніякого скорочення не буде. Відбувається обговорення структури, оптимізації, граничного навантаження дитини. Тобто це обговорення такого комплексу реформування загальної середньої освіти. Знову ж таки, хочу наголосити, що реформі нової української школи нічого не загрожує. Сьогодні пан міністр, на сьогодні була така нарада з управліннями і департаментами освіти і науки всіх обласних воєнних адміністрацій. Пан міністр наголосив на необхідності продовження реформи нової української школи. Тобто ми діємо відповідно до плану дій уряду, відповідно до тих задач, які поставив перед нами президент, по покращенню якості української національної освіти.